На засіданні виконкому, яке відбулося за годину до чергового засідання Мукачівської міської ради 6 квітня, мер міста Андрій Балога виступив з промовою перед членами виконавчого комітету. У своїх словах він спробував переконати присутніх у правильності рішення щодо золотого тарифу і пояснив, чому наразі для мукачівців діятиме новий, срібний тариф. Вже на початку виступу голова вирішив перекласти своє рішення, як то кажуть, з хворої голови на здорову. Адже запевнив, що ті депутати, які проти підняття тарифу на воду, просто не йдуть на співпрацю і хочуть для міста як гірше. Я на сьогоднішній день бачу, що розмовляти з енною кількістю депутатів не було ніякого сенсу, тому що для них основне і ціль – це аби було гірше у місті. Нікого не цікавить, щоб було безперебійна подача послуг, щоб водоканал був рентабельний. Нікого не цікавить, що у нас у місті є цілодобове водопостачання. Абсолютно. Щоб ви розуміли, питання води, так, воно є скандальним. Але спекулювання на цьому питанні – це чистої води популізм. Схоже, голова забуває, що спілкуватися та вести здорову дискусію з депутатами – це прямий обов'язок мера міста. Звичайно, коли у депутатському корпусі опозиційних обранців було меншість, діалог був досить коротким і рішення, вигідні для Андрія Балоги чи наближених для нього осіб, приймалися набагато швидше. Та зараз, коли більшість депутатів у опозиції до міського голови, мер міста вирішив іти методом супротиву, а не діалогу. Депутати не спекулюють на темі води, а навпаки – закликають голову до правильних рішень. Варто нагадати, жителі громади обирають депутатів, які б відстоювали інтереси людей. Звичайно, водоканал має функціонувати і бути незбитковим підприємством. Але чому голова громади не може забезпечити цієї роботи завдяки найбільшому бюджету в області? Невже у бюджеті розміром більше ніж 2 мільярди гривень не вистачає коштів для водоканалу? Чому він і досі намагається взяти кошти на утримання підприємства із кишень людей? У час війни, коли Україні і без того нестабільна фінансова ситуація, коли зарплатні та пенсії залишаються на старому рівні, голова та виконком вирішують підняти тарифи. Звучить абсурдно, чи не так? А на ділі виглядає ще гірше. Розуміючи це, голова вирішив нібито підтримати населення у важкий час. Про компенсацію різниці в тарифі. Що це означає? Тариф, як будь-який, є 60 гривень, але для населення ми робимо компенсацію на рівні 15 гривень на загальний тариф, тобто щоб тариф був для населення не 159 гривень, а щоб був 44 гривні 40 копійок. За відповідною компенсацією різниці тарифів з міського бюджету. Це потребує ресурсу приблизно 20 мільйонів гривень з міського бюджету, які можна виділяти помісячно, їх не потрібно виділяти відразу. Цікаво виходить, чому саме на 15, чому не 20, а то і всі 50. Цифра 15% досить символічна для голови. Аналіз виборчих компаній показує саме цю цифру ядерного електорату голови, яка віддає йому свої голоси. Чи переважно їм буде надаватися компенсація? І хто буде визначати перелік осіб для надання компенсації? Важливо наголосити, що таку компенсацію будуть робити за рахунок бюджету, більшу частину якого наповнюють самі ж мукачівці. А після війни, незважаючи на те, чи вдасться підняти зарплати та пенсії для населення, золотий тариф все рівно буде діяти. Принаймні так говорить міський голова. Прийнявши це рішення, щоб ви розуміли, ви, члени виконкому, встановлюєте тарифи і любі інші рішення, це встановлюють на сьогоднішній день не депутати, це функція виконавчого комітету. Встановивши це рішення з майбутньою компенсацією з міського бюджету, треба єдине, що затвердити на сесії міської ради, програму по компенсації різниці в тарифах. Ця пільга встановлюється на період до закінчення воєнного стану. Тобто для мера міста виконком набагато важливіший, ніж депутати. Адже саме виконком може прийняти ті рішення, які голова вважає прийнятними та необхідними. А депутати тільки мають його затвердити. Та міський голова забуває, жителі громади обирали саме депутатів, а не виконавчий комітет. І саме тому вони мають відстоювати інтереси своїх виборців. Місто було до цих так званих депутатів енних, буде, є тепер і буде після. Керуючись цією самою логікою, можна сказати одне – місто було до цього мера, є з ним, і так само буде жити і після нього. Як бачимо, Андрій Балога досить добре володіє ораторським мистецтвом. Проте громадою має керувати не вдалий митець, а хороший господар і керівник, який вміє думати про людей і вести діалог з ними, і відрізняти першочергове від другорядного. Адже, як відомо, саме у суперечці народжується істина, а громаді міста і депутатам, яких віднесли до опозиційних, потрібно пам'ятати, яким би чесним ти не був, завжди знайдеться той, кому повірять, бо він бреше краще, ніж ти говориш правду.